29 березня в Уманській міській раді пройшло спільне засідання міжвідомчої робочої групи з питань забезпечення реалізації рішень, спрямованих на підвищення рівня оплати праці та дотримання норм законодавства в частині мінімальної заробітної плати, та робочої групи з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення. Голова комісії Юлія Малішевська проінформувала присутніх про розміри середньомісячної заробітної плати по місту та на окремих підприємствах. В області середня заробітна плата одного штатного працівника міста у четвертому кварталі 2017 року становила 5969 гривень, що на 702 гривні або 10,5% менше заробітної плати, яка склалася по області. Ця цифра складає 6671 гривень. Середній розмір оплати праці в місті був в 1,9 рази вищий рівня мінімальної заробітної плати 3200 та у 3,4 рази вище прожиткового мінімуму для працездатних осіб з 1 грудня 2017 року 1763 гривень. Кількість штатних працівників підприємств установ організації міста у четвертому кварталі становила 14,8 тисяч осіб. За даними Пенсійного фонду, середня заробітна плата за видами економічної діяльності платників міста в порівнянні з показниками номінальної заробітної плати в Черкаській області у відповідній галузі економіки за січень місяць 2018 року є вищою. На підприємствах переробної промисловості ПрАТ «Технолог» 11 050 гривень. ТОВ «Продиус» – 9895 гривень, ПАТ «Вітаміни» – 8783 гривні, ДП «Підприємство Державної кримінально-виконавчої служби України» – 129, це 8762 гривні, ТОВ «Виробниче підприємство «Умань» – 8045 гривень. Постачання електроенергії газу, палива та кондиціонованого повітря в Уманській енергетичній мережі – 7157 гривень. ТОВ «Уманьгаззбут» – 7189 гривень. Будівництво. ТОВ «Центр монтаж енерго» – 10340 гривень. ПП «Центр монтаж енерго» – 5636 гривень. ТОВ «ШРБУ» – 48 – 6562 гривень. Філія «Уманський ДЕРЧЕК» – 6137 гривень. Оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів і мотоциклів. ТОВ «Перший український сільськогосподарський кооператив» – 14571 гривня. ТОВ «Авангард» – 7663 гривні. ТОВ «Обрій» – 6081 гривня. ТОВ «Райтехсервіс» – 5933 гривні. Тимчасове розміщення, розташування та організація харчування. ГТДВ «Іскра» – 5417 гривень. Інформація по телекомунікаціям. ТОВ «Софія Менеджмент Солюшн» – 11246 гривень. Діяльність у сфері адміністрування та допоміжного обслуговування. ТОВ «Каскад Сіті» – 8288 гривень. Освіта. Уманська автомобільна школа Товариства сприяння обороні України – 6320 гривень. Охорона здоров'я та надання соціальної допомоги. Благодійна організація, благодійний фонд «Центр здоров'я» – 6875 гривень. На засіданні начальник відділу аудиту та фінансового контролю проінформувала, що в Умані відтепер працюватимуть два інспектори праці, які уповноважені здійснювати контроль за додержанням законодавства про працю. Комісія заслухала інформації запрошених на засідання суб'єктів підприємницької діяльності щодо легалізації заробітної плати та зайнятості населення. Підприємцям нагадали, що згідно із законом про державний бюджет України на 2018 рік, мінімальна заробітна плата з 1 січня зросла до 3723 гривень. Наголошую, що мінімальна заробітна плата належить до державних гарантій, тому установа чи підприємство має забезпечити її виплату кожному працівникові за виконану ним місячну чи годинну норму праці, а тим, хто виконав норму праці не у повному обсязі, пропорційно до виконаного.